Проживаю в країні, де цю конвенцію прийняли давно у Швеції. Але навіть тут є п'ять місць, де людина визнається виключно чоловіком або жінкою. Перше родильна зала. Народжуються усі хлопчиками і дівчатками. Друге місце католицька церква. Так, вона на 60% складається з іммігрантів. Але вона є. І Свята Мати Церква намагається рятувати душі, залишаючись відкритою на девакуватих небінарних особистостей, які знаходять, заходять на молодіжні катехизи. Четверте. І третє подібні. центр переливання крові та зала реанімації. Чому? Тому що лікарям треба рятувати тіло, а тіло жінки і тіло чоловіка відрізняється не лише нижче поясу. Простий приклад: з гемоглобіном. 125. Жінка може жити без ознак хвороб, навіть стати донором. Для чоловіка такі показники ознака анемії. Останнє місце морг. Коли рятувати і поважати права, немає кого. На бедрі пишуть дату смерті і стать. Біологічно. Скільки прайдух не ввішували. Як би себе не називали і не визнавали. Перед обличчям Бога і там, де найсильніше відчувається присутність життя і смерті, усі залишаються чоловіками або жінками. Шкода, що з інших сфер життя, присутність Бога замінили на пропаганду гріха. Мені з цим насправді дуже важко миритися. З повагою. Дякую вам за ваш коментар. Він цінний авторка цього листа є медиком має медичну освіту. Дякую вам за тверезий погляд на життя.